розкішна локація у самому центрі Києва. Готель «Фермон» став епіцентром краси та успіху, приймаючи поціновувачів прекрасно. Бо тут відбувається конкурс «Королева місіс України 2021». Такий грандіозний захід в Україні вперше. Минулоріч через пандемію жінки змагалися онлайн, але то були геть інші відчуття. Організатори кажуть, цей конкурс – це не лише про вроду. Цей конкурс для той самої місяць, яка має успіх у своїй сфері діяльності, яка має красу, яка має чоловіка, сім'ю. Тобто місяць Україн – та сама жінка, яка змогла досягти дуже багато різних висот в різних сферах діяльності. За титул борються 16 чарівних і самобутніх українок. Сімейні клопоти поєднують з найрізноманітнішими професіями. Я бренд-директор компанії Atlantic Yuma, імпортера риби та морепродукції. Психотерапевт. У мене є власна студія краси, а також школа відновлення волосся. Дівчата розвінчують стереотипи. Втілювати мрії в життя можна навіть маючи дітей, бо кропітке материнство злетам не завада. У мене троє дітей, в мене є кар'єра, в мене є чудова родина, в мене є свої хобі і... Це дозволяє мені ще робити те, що я хочу, і бути ще щасливішою. Конкурс мав три етапи. Спочатку – бізнес-дефіле. Учасниці розповідали про досягнення, відповідали на питання журі. Без чого не обійтися жінці в сучасному світі? Я вважаю, що жінці в сучасному світі не обійтись без освіти, без праці. Ще одна родзинка – красування у вишиванках. Орнаменти вражали. Далі – вихід у вечірніх сукнях. Для майже всіх це перший вихід на велику сцену. Муштрували їх по 3 години 10 днів поспіль. Да, их было сложно обучать. Сначала они, наверное, не понимали всю серьезность происходящего. Им казалось, что ну что там, просто вышли, постояли, разошлись. Потом начались разные моменты. Но в целом все собрались, все сделали, все хорошо. Жюри роздали окремі номінації. І ось найголовніше. Місіс Ukraine World International 2021 стає... Пані Анна – киянка, має чоловіка з Китаю, а сама працює перекладачем із китайської. Пара виховує двох донечок. Я дуже вдячна всій моїй команді, всім дівчатам, організаторам. Я дуже-дуже вдячна за збування своїх мрій. Я буду намагатися достойно нести цю корону. Головний приз – корона із діамантів і право участі у фіналі MS World International в Майамі. В Америці конкурсна система проходить набагато складніше на протязі неділі. Якщо в нас це один день, ми знаємо, яка буде королева, а так як дівчата зі всього світу з'їжджаються, їх дуже багато, 60, 70, і тому неможливо за один день оцінити. Стартує планетарний конкурс 8 серпня. Україна чекає на добрі новини з флоридських пляжів.